чому 2 тижні гримить навколо Авдіївки про тактику та стратегію Збройних сил України на цій ділянці та на лінії розмежування загалом? У студії «Громадського схід» говоримо з генерал-лейтенантом Ігорем Романенком, екс-заступником начальника Генштабу ЗСУ. Чи є альтернатива заблокованому антрациту з окупованих територій, включення з блокади на межі з ДНР, а також розбираємося у цій темі з експертами. 22 відтискання проти самогубств. Чи рятує флешмоб тих, хто хоче попрощатись життя? У «Громадського схід» є сторінки у соцмережах, а також читайте більше новин про Донбас на сайті громадський.ua. Доброго вечора, це «Громадський схід», щотижнева підсумкова програма про все, що відбувається на Донбасі. Я її авторка та ведуча Анастасія Станко. Вітаю. Починаємо із зони бойових дій. В Авдіївці, яка була на всіх шпальтах, не лише українських, а й міжнародних видань і каналів, цей тиждень було спокійніше, ніж попередній. В ОБСЄ назвали це поверненням до ненормальної нормальності. Так, в день 9 лютого стару частину Авдіївки в Донецькій області знову обстріляли. Було поранено 2 людей, 49-річного чоловіка госпіталізували з пораненням руки та лопатки, іншого було госпіталізовано з осколковим пораненням лівої лобової долі. Про це повідомляє управління обласної поліції. Під обстріли також потрапили вулиця Соборна та Тургенєва. Далі сюжет з Авдіївки. Нам спеціальні автошки. Та який режим тиші? Вони запрошують режим тиші, через 5 хвилин летить 120. Ну. Міни прилітають 82 мм зараз, в основному, 122, іноді 152 прилітає. Ну, до таке ми вже привикли, все нормально. Зараз ситуація стабілізувалася. Причину не знаю, може боєприпаси не закінчились, може, ну, скажімо так, тут же терпіл нету. Тут же відповідь теж дається. Ну і я думаю, що головна частина, що в них... Что у них кончается? Заканчивается личный состав. В результате обстрелов были повреждены линии 0,4 кВт. Сегодня организовано 2 ремонтные бригады, которые восстанавливают эти повреждения. Это самый опасный участок, который находится в городе Авдеевке. Она находится непосредственно в близости возле промзоны. Надеюсь, что сегодня мы все эти повреждения линейных проводов устраним, и люди наконец-то получат напряжение в дома. Проблемные участки восстанавливаем по мере возможности, по мере того, как прекращается стрельба. Радует. Дома побило и провода побривало. Но оттуда видно, туда не едет. Даже теперь там было красно, так что сразу. Неспокійно було не лише в Авдіївці, внаслідок мінометного обстрілу бойовиками селища Курдюмовки, що поблизу окупованої Горлівки та Турецька, загинула 15-річна дитина. Сталося це в понеділок, 6 лютого. Під обстріл потрапила вулиця Севастопольська. Осколок снаряда вбив дитину прямим влучанням у серце. Поліцейські разом з військовими лікарями їхали під обстрілами, аби врятувати юнака, але шансів спасти його не було. Про це також повідомляє начальник управління Донецької обласної поліції В'ячеслав Аброськін. Загибель підлітка у Курдюмовці підтвердили наглядачі моніторингової місії ОБСЄ, так само, як і загибель ще 7 людей за минулий тиждень та 38 поранених. Все це лише цивільні громадяни з обох боків лінії розмежування. Далі пряма мова першого заступника голови моніторингової місії ОБСЄ в Україні Олександра Хуга. Загальної кількості вибухів, спричинених вогнем і заборонених Мінським угодом озброєнням, понад 40% пропадає на реактивні системи залпового вогню. І я підкреслюю, саме реактивні системи залпового вогню через нерозбірливий характер ведення вогню за допомогою цієї зброї. В такому випадку неминучі жертви серед цивільного населення. І насправді ми підтвердили багато фактів жертв серед цивільного населення. Наразі 38. З яких 8 з летальними наслідками. Факт номер 1. У кожної сторони є озброєння, розміщене з порушенням узгоджених ліній відведення. Факт номер 2. Кожна сторона
використовувала і продовжує використовувати це озброєння. Факт номер 3. Кожна сторона відповідальна за завдання шкоди та загибель мирних жителів. Факт номер 4. Лише сторони можуть відвести озброєння. Лише сторони можуть припинити використовувати це озброєння. Лише сторони можуть припинити поранення та смерті мирних жителів. Під час вечірнього обстрілу Талаківки поблизу Маріуполя 8 лютого снаряди впали на територію електропідстанції у населеному пункті. За повідомленнями поліції, розірвалося близько 8 снарядів, вибуховою хвилею вибито скло у приватному будинку. Воронка зафіксована і поблизу електропідстанції, яка забезпечувала світлом 3 населених пункти. Знеструмленими залишаються селища Гнутова, Талаківка та частина Сартани. Бійців 72-ї бригади, які брали і беруть участь у боях поблизу Авдіївки, у вівторок нагородив президент Петро Порошенко, зокрема орденом Богдана Хмельницького нагородив командира 72-ї бригади, полковника Андрія Соколова, також нагородив командира механізованого батальйону, який, до речі, цей батальйон за стандартами НАТО вчився на Яворівському полігоні, Олександр Вдовиченко, іншим бійцям, які, цитую, умілими, чіткими, рішучими, а іноді і неординарними рішеннями забезпечили успіх на цьому важливому рубежі оборони. Тим часом про завдання 72-ї бригади під час цього зіткнення, стратегічні завдання Збройних сил зараз та причини і передумови ескалації конфлікту на Донбасі ми поговорили з Ігорем Романенком, екс-заступником начальника Генштабу Збройних сил, який зараз консультує дійсних командувачів у питанні стратегії та тактики ведення війни. Давайте послухаємо розмову далі. Вітаємо вас, дякую, що долучились до студії Громадського. Доброго пане Ігоре, якщо говорити про ці останні 2 тижні і навколо Авдіївки, ми знаємо, що та ситуація трохи стабілізувалася, вона принаймні не така, як була минулого тижня. І Олександр Хук, який от моніторить цю ситуацію, і моніторингова спеціальна місія ОБСЄ назвали це поверненням до ненормальної нормальності ситуації, яка є зараз. Можливо, близько до того. Але якщо повернутися, ми досі, от ми довго і ретельно намагаємося відслідковувати і спілкуватися з військовими. І все-таки в мене складається враження, що для суспільства загалом не зовсім зрозуміло, що відбувалося, що відбувається зараз. Як би ви описали ситуацію, яка сталася навколо Авдіївки, на от Алмаз-2, як ми тут зобразили на карті, та позиція, за яку, власне, воювали? І де зараз війська приблизно перебувають? Яка їхня роль там? Ну, я думаю, зовсім детально це мало кого цікавить, а все ж ситуація, яка була до того, як почались ці події, яка складалася під час дій, особливо в промзоні, ну і в Авдіївці, і тенденції, які там мають місце, і яким чином, які маються перспективи, мабуть, це воно стоїть того, щоб ми з вами обговорили. Тому я хочу сказати, що за останні півроку підрозділи Збройних сил України на лінії зіткнення, як ви знаєте, ви частенько там буваєте, вас там знають добре, підрозділи на лінії зіткнення і в сірій зоні, ми бачимо здесь лінії зіткнення жовтим, бачимо дуже відому шлях, по якому відбувається забезпечення, всебічне забезпечення, якщо ми займаємо промзону, то маємо можливість огневим чином переривати, і їм приходиться окольними шляхами робити, поставляти і організовувати це забезпечення. Так от, з кінця весни минулого року наші підрозділи в цій зоні, а також, скажімо, відомо телеглядачу, мабуть, Світлодарська дуга, Маріупольський напрям Широкіна і навколо Сартани, почали відбуватися зміни в бойових діях наших підрозділів. Тобто ми дотримувалися угод відповідних мінських. Ворог, як завжди, формально дотримувався, насамправді, особливо вночі. І це проблема, безумовно, наша, але і ОБСЄ, яке нове керівництво намагається і анонсувало, що буде змінювати, що буде стільки, що буде вночі, а не відпочивати в цей час, коли активна фаза.
Так от, оскільки цього все ж не відбувалось, то на ці обстріли, на порушення мінських угод, більш того, на окремі атаки тактичного рівня з боку ворога, терористично-сепаратичних російських військ, наші підрозділи відповідали на це веденням оборонних дій, а крім того, проведенням контратак. Якщо, тобто сама промзона, це було якби плод саме таких дій. Тобто зрозуміло, що одна справа Авдіївки, а якщо ми зайняли, то ми зайняли на тактичному рівні дуже важливий район, з якого можна відповідним чином впливати на це забезпечення, і виграшний він є. Прикладом такого далі можна подивитися Світлодарська дуга. Тобто там був лісок, з якого вони обстрілювали, там були панівні висоти. І коли вони намагались проводити не тільки обстріли, але і атакували, тобто наші підрозділи зупинили цю атаку, контратакували, як кажуть там по-військово, на плечах противника, значить, зайняли і ці панівні висоти, і той лісок, з якого обстрілювали вони, і в тому числі цивільні структури наші. І це визвало у противника, значить, реакцію просто неадекватну. Вони неодноразово намагалися змінити ситуацію, відбити, але нічого не вдавалося. Та ми знаємо, що на Світлодарській стріляють постійно і так, намагаються зараз так вибити з тих таке позицій. Таке ж було по декілька пунктам і на Маріупольському напрямку. Ну і потім повертаємося з того, туди, куди з чого починалося. Саме промзона. В зв'язку з такою реакцією, російські керівники, безумовно, не могли з цим погодитися. Вони ж великі, вони ж невразливі, вони ж намагаються робити що завгодно. Але тут такі події. І тому бої точилися. Відомо, що відбулася нарада, де конкретно лідерам так званих республік було заявлено, що якщо вони значить, здадуть ще що-небудь тут, і, ну, взагалі їм ставили завдання відбити промзону. По-бойовому їм це не вдалося. І тоді вони перенесли на Авдіївку зусилля бити по нашим структурам цивільним, більше того, бити, як завжди, по околицям Донецька, щоб показати, що це роблять українські війська для того, щоб виправдовувати таку ситуацію. І на нараді було сказано, якщо вони здадуть, то їх знімуть. А наскільки ми розуміємо, на Світлодарській в кінці грудня, от 16-го року, наскільки ми говорили з військовими, все-таки дії були частково наступальними. І зараз, зараз є такий термін, так як повзучий наступ Збройних сил України. І ми говоримо з вами про промку, ми там були і влітку, і зараз, і раніше. Ми розуміємо, що промка фактично була з лютого 16-го потрохи зайнята українськими військовими. Так, я ж це підтверджую. Чи можна говорити про те, що все-таки є якесь завдання Збройних сил про те, щоб, наскільки це можливо, займати десь сіру зону, просуватися вперед? Ну, я мельком про це говорив, мабуть, не дуже переконливо, тому що відштовхуюсь від міжнародних угод, мінських угод в даному випадку, а також, виходячи з доцільності ведення бойових дій, ми їм просто не спускаємо. Ми ж не можемо весь час сидіти в бліндажах, вони нас обстрілюють, ми втрачаємо своїх побратимів, наших героїв, військовослужбовців, і на це не відповідати. І взагалі було, що відповідати. Але питання тепер не тільки в межах того, що відведено Україні, відповідати настільки, щоб це було зрозуміло. І ми, коли опановуємо найкращі висоти, займає там, відкіля вони роблять обстріли, все таке інше, безумовно, їм це не подобається, а ми виконуємо своє завдання. Я просто дуже так, знаєте, про цю повзучу. Мені не подобається цей термін. Хай вони повзуть, а наші наступають. Добре. А таке питання. Чи є, я розумію, негласне якесь завдання все-таки вийти на ту лінію, яка від вересня 2014 року обумовлена? Ну, прямо от в якості завдання. В цілому, я думаю, що за 3 роки ми
завжди залишаємо за собою право, і це стратегічне рівня завдання, звільнити не тільки по лінію, про яку ви кажете, а принципово всю територію. Але є але питання абсолютно, так. Дуже точний, гарний підхід, реалістичний. Тобто ми зміцнили наші збройні сили, силові структури, не такі, як в 14-му, ви теж знаєте, неодноразово і в той час, і зараз. Але це не означає, що нам потрібно доцільно, наприклад, довести рівень бойових дій, скажімо, до повномасштабної війни з Росією. Це буде десятки тисяч втрат і все таке інше. З іншого боку, я не говорю про те, що нам до цього не готуватися. Я військова людина і кажу, що Збройні Сили – саме ця структура, яка повинна це виконувати. Півмісяця блокаді Луганської та Донецької так званих народних республік. Ексбійці батальйонів Донбасу та Айдару прикривають дві залізничні дороги в Луганській та Донецькій областях. Зараз їхні блокпости стоять на двох ділянках на переїзді між населеними пунктами Золоте та Гірське в Луганській області та поблизу міста Бахмут у Донецькій. Планували ще поставити намети на ділянці Курдюмівка-Горлівка недалеко від лінії розмежування. Проте там поновились бойові дії і блокадники передумали. Перша вимога блокадників – припинити торгівлю паливом, зокрема вугіллям класу А антрацит, самоназваними ДНР та ЛНР, що означає, що Україна спонсорує окупантів. Вимога друга – звільнити полонених військових з батальйону «Айдар», з якого і вийшла більша кількість блокадників торгівлі. Як пов'язані між собою ці дві вимоги, ми питали у керівника так званого штабу блокадників Сергія Акимовича. Ну, зрозуміло, що ви, наприклад, не депутат і не чиновник, ви ніякої відповідальності, очевидно, не несете. Але чи взагалі ви відчуваєте якусь відповідальність за те, що, наприклад, люди залишаться без опалення, як на окупованих, так і на підконтрольних, насправді, Україні територіях, якщо далі це вугілля класу антрацит та класу А не буде доставлятися, власне, на території підконтрольні України? Це, по-перше, це фейк. Тому що вугілля, якщо ми беремо Луганську область, то гілка йде лише вугілля, більше там нічого не може йти, тому що немає зв'язку цієї гілки з території України. А це Щастинська ТЕЦ, вона працює, цю гілку ніхто не прикривав, ми не збираємося прикривати, тому що вона, скажімо, ну, така прохідна. От. Вона зв'язана тільки з Росією, з двох кінців, з Луганським, з третім кінцем. Тому там немає сенсу, і Луганська область може не переживати. Буде тепло, буде електроенергія. Що стосується ТЕЦ, які знаходяться на підконтрольній території України, то два питання є. Перше питання, вони повинні бути всі згідно постанови Кабміна, запас резерв палива на один місяць. Це перше. І друге питання, яке пов'язане з цим, в тарифах на електричну енергію, які ми всі сплачуємо. Тобто і ви, і я, і всі українці сплачують, забита вартість вугілля для теплових електростанцій по формулі Роттердамської біржі плюс доставка. Тому, будь ласка, хай закупають. В них місяць є на закупівлю цього вугілля в інших місцях, в інших державах, в інших країнах, в інших континентах. Це вже їхнє питання. Хай займають свою роботу. Ну, хоч блокують дві залізничні колії кілька десятків чоловіків, на це вже відреагував міністр енергетики та вугільної промисловості України Ігор Насалик. Каже, альтернативи вугіллю класу антрацит з окупованих територій є. Його Україна може купувати в Південній Африці, Австралії та в Китаї. Але, за словами міністра, ціна буде вища на 30-40%, ніж купівля на тимчасово окуповані території. А відмовлятися від вугілля з непідконтрольної частини Донбасу чи ні, це має бути державне рішення, а не одного міністерства. Далі пряма мова міністра. Блокада переміщення антрацитової групи із зони АТО повинна рішатися не законом сили, а все-таки силою закону. Якщо необхідні якісь рішення, і держава прийме політичне рішення про блокаду, міністерство і Кабінет міністрів виконує повністю її розпорядження. На сьогоднішній день переміщення товарів із зони АТО контролюється чотирма основними органами, які працюють на лінії розмежування. Це Державна фіскальна служба,
Це прикордонники, це митники і Служба безпеки України. Звичайно, перехід на суто імпорт антрацитової групи вугілля – це не тільки скажеться на ціновій політиці, і закони економіки ніхто не відміняв. Попит визначає пропозиції. Якщо Україна з 8 мільйонами тонн вийде на закупівлю на зовнішні ринки, а в нас не так багато, скажімо, пунктів, які держав, звідки ми можемо імпортувати саме ту антрацитову групу, яка підходить нашим генераціям. Це Австралія, це Південна Африка, це Китай. Звичайно, і ціна підніметься, як мінімум, по прогнозам, на 30-40%. Але повинно бути прийнято рішення, зважене, чи готові ми перекласти більше там, 20 мільярдів гривень на плечі споживачів. Якщо альтернатива антрациту є, то скільки ця альтернатива може коштувати державі? Та чи є ризики подорожчання енергії та її дефіциту через блокаду вугілля з окупованих територій? Про це ми говорили з експертом з питань енергетичної політики Тарасом Ткачуком з Dixi Group. Ціна на вугілля, як на товар на міжнародних ринках, вона коливається в залежності від сезонних коливань попиту, пропозиції. Тобто у пікові моменти продажу, звісно, ціна зростає. Плюс треба ж розуміти ще одну просту річ, що навіть якщо ми зафрахтуємо і купимо це вугілля, то є від одного місяця до двох місяців, здається, чи навіть більше, часовий лаг, коли він фактично припливе фізично в наші порти. Тому, якщо ми закажемо його зараз, то до кінця опалювального сезону воно, в принципі, може і не прийти, дивлячись, коли він закінчиться. Тому, дійсно, в нас альтернатив немає, тому що багато ТЕЦ і ТЕС працює на саме антрацитовій групі. Якщо частина вугільних шахт, там, скажімо, ДТЕКу, знаходиться на окупованих територіях і, як каже уряд, і як кажуть, вони самі, воно якби все одно належить їх компанії, і вони вивозять звідти своє вугілля, і теж була інформація від міністерства, що вони платять податки в Україну. Там, звісно, скажімо, не може бути 100% шахта, яка знаходиться на окупованій території, яка не платить щось, скажімо, їх місцевій там владі. Але, тим не менш, вони якби мають юридичні підстави для того, щоб ввозити його звідти, тому що це залишається їх власністю. Питання дефіциту ресурсу, як такового, особливо перед опалювальним сезоном, взагалі не повинно стояти у держави. І це взагалі повинна бути продумана нормальна стратегія, прописана і всім чітко зрозуміло, щоб кожна людина знала, що вона не стикнеться з тим, що в неї там стануть холодними батареї там десь у лютому або відключиться світло, тому що будуть навантаження пікові, які не витримує мережа. Тому, звісно, це перш за все обладнання державних теплових станцій на марки вугілля, які ми можемо або легко імпортувати, наприклад, з Польщі, або виробляємо самі, як таке газове вугілля, там, і зменшити взагалі залежність від імпорту в цьому питанні. 67 сторінок обвинувального акту і 6 годин його прочитання у суді. В Старобільську Луганської області розпочали розглядати справу Олександра Єфремова. Екс-регіонала звинувачують у створенні ЛНР, її фінансуванні, державній зраді, сепаратизмі та пособництві в захопленні адміністративних будівель. Четверо адвокатів Єфремова змагаються із 5 прокурорами Генеральної прокуратури. Адвокати дозмагались до того, що Єфремова випустили із клітки в залі суду, а він тепер сидить на лаві поруч зі своїми захисниками. Але все одно між судовими засіданнями хрещений батько ЛНР сидітиме в СІЗО. Термін тримання під вартою йому продовжили до 17 березня. Мій колега Євгеній Спірін – третій день в суді щодо Єфремова. Він зараз з нами на прямому скайп-зв'язку. Привіт тобі, Женя. Ти третій день проводиш в тісному спілкуванні з Олександром Єфремовим, твоїм земляком, до речі. Скажи, які в тебе враження от на третій день цього спілкування? Як взагалі тобі виглядає суд? Наскільки це серйозно все те, що відбувається, на твою думку? Ну, насправді,
перший день це виглядало трошки інакше, ніж зараз, вже на третій день, тому що сьогодні складається таке враження, що Єфремов реально вірить в те, що він говорить, і в те, що насправді він ні в чому не винуватий, і що ніхто нічого не зможе доказати. І прокурори, ну якби вони виглядають на фоні захисту трохи слабішими, але вони дуже увірені в тому, що вони роблять, і в тому, що вони кажуть. І ще таке дуже странне, дивне враження про те, що захист Єфремова і сам Єфремов, вони дуже часто апелюють, ну якби до нової влади і кажуть, що от так звана судова реформа, так звана нова поліція і так далі. І використовують такі аргументи. Ну я трошки розповім це для того, щоб якби зобразити цей процес якомога більше політичним. Так званою українську владу, так званого президента вони не називають, бо ми пам'ятаємо, що Єфремов, коли після Революції Гідності з'явилася якби нова влада, виконувач обов'язків президента Турчинов, він її так само не визнавав і закликав обласних депутатів не визнавати. От є така подібна зараз позиція? Ну, так вони прямо не говорять, але в одному з епізодів те, що інкримінується Єфремову, що він називав протестувальників під час Євромайдану, учасників Євромайдану, що він їх у 2014 році називав якби злочинцями, які прийшли на крові до влади. І от в одному з епізодів захист апелює к кримінальному провадженню проти к провадженню, яке розслідує злочини проти беркутівців. І тут в них схема захисту така, що ось є провадження, тобто всі протестувальники, які наносили там якісь шкоди, вони злочинці. Так в чому ж ви звинувачуєте Єфремова? Ну, якщо навіть провадження є. Але провадження відкрите, здається, в лютому 2014-го. Ну, дуже така дивна система в них захисту. Але вони дуже впевнені в тому, що вони роблять. І в них дуже такі гарні стосунки з Єфремовим. Сьогодні ми чули, як вони просили його зняти їм будинок, щоб вони могли там піджаки вішати. Ну, якось так. В Старобільську, так? Так, щоб нікуди не їздити. Тому що тут сьогодні закінчився, всі роз'їхалися, і Єфремова повезли до СІЗО. От. І адвокати дуже довго погоджувалися з суддею, з прокурорами, коли ж буде наступне засідання, ну, тому що їм дуже складно всім в чотирьом зібратися одночасно, ну якби, на якусь дату. Чи пам'ятають заслуги Олександра Єфремова мешканці Старобільська, що на Луганщині? Чи цікавить їх взагалі судова справа щодо нього? Та що думає про все це сам Єфремов? У репортажі із зали суду від Жені Спіріна. Мені права, мене не пускають. Все. Давайте, я. Прошу всіх стати судити. Задовольні клопотання сторони заходу захисту про скасування запобіжного заходу відносно Єфремова Олександра Сергійовича відмовити. Будь ласка, присядьте. Підготовче судове засідання оголошується продовженим. Ми полагаємо, що цілесообразним і відповідає цілям і задачам правосуддя, а также интересами соблюдения прав человека, нашего подзащитного, в частности, было бы, в конце концов, уведение его за эти клетки. Наш подзащитный только что просил секретаря хотя бы протереть тряпочкой, ему не видно просто ничего. Я уже не говорю о том, что очень плохо слышно. Ходатайство в том, чтобы освободить нашего подзащитного из клетки, хоть скоро вы не приняли решение об освобождении его из-под стражи. Дякую. Благодарю вас. Конкретизуйте, будь ласка, колеги суддів, що саме вам перешкоджає вільно спілкуватись, бачити нас, слухати? Звісно, я ж не обіця. І весь мій життєвий путь говорить про те, що я на людей не бросаюсь. Тому тут йде просто уніження людини, содержання за цих клітка. А взагалі-то, зайдіть сюди і посмотрите, в якому вона стані знаходиться. Я вас бачу смутно в тумані. Плохо бачите. Чуєте як? Спілкуватись з адвокатами вам зручно чи незручно? Ну, однозначно. Наприклад, коли виступав Євгеній Соловко, то я слышав не всю, далеко. Посадили. За що посадили? Всі крали. А ви що? Ви жили од нього. Луганськ тоді був процвітав, а зараз? ЛНР то ХНР.
Все, я більше нічого не скажу. Ти на копійки їздив, а тепер на чому їздиш? Сірокопії робиш. Мудак ти із сарая. Женщина, виходіть з дому. Не вийду. Виходіть з дому, будемо виходити. І що ви? Ідіть. А ми посидимо. З клітки його випускайте. Подальше судове засідання оголошується продовженим після технічної перерви. Нормально, акті вказано, що Єфремов ОС вирішив, що досягнути власної мети щодо збереження впливу на соціально-політичний та економічний процес в Луганській області він зможе лише у випадку відділення цього регіону від України. Аркуш 10. Це сильна заява. У мене просто цікаво, як прокурор Кожуховський пронив щелепну коробку мого підзахисного. І чого саме він вирішив, що саме це було його метою? Ну, крім того, в акті сказано. Для цього Єфремов, знаючи, що цю ж мету переслідують члени іноземної організації, до складу якої входили громадяни Російської Федерації. Хто це? Це ГРУ Міністерства оборони Російської Федерації. Це Аль-Каїда. Це тигри звільнення Таміли Лама. Хто це? Які саме громадяни Російської Федерації? Може це Путін, може це Медведєв, ми ж не знаємо. В акті вказано, що Єфремов сприяв створенню та діяльності терористичної організації, так званої Луганської Народної Республіки. Питання визнання Луганської Народної Республіки терористичною організацією не розглядалося. Хто вирішив, що Луганська Народна Республіка – це терористична організація? Спірне питання. По суті, в обвинувальному акті не розкрито, в чому саме полягає державна зрада Єфремова. Обвинувачення, будь ласка. Вот то, что здесь прописывается от моего имени, никому образом мне не соответствует. Я по-другому думаю. Я по-другому жил, не так, как в Киеве живут. И у меня другая вообще-то точка зрения. Я прошу прощения, но это мусор. Я большую часть времени был занят проблемами, которые в Киеве есть. Потому что там творились, ну, в отношении членов партии региона довольно серьезные проблемы возникали. И, к сожалению, я остался один из немногих, кому обращались все и кто эти проблемы решал. Захват СБУ, ну, поверьте, я и от захвата СБУ, это так как, не знаю, откуда до солнца расстояние. Но меня вы там не найдете. Ни прямым, ни косвенным, ни каким-то сбоку способом. И так далее, и тому подобное. Розглянувши у підготовчому відкритому судовому засіданні матеріали обвинувального акту кримінального провадження номер 42-01-16-80-03798 від 8 грудня 2016 року відносно Єфремова Олександра Сергійовича. Обвинувальний акт складений відповідно до вимог КПК України, тому суд вважає, що підстав для повернення його прокурору немає. Підстав для зміни запобіжного заходу немає. До завтра до 10-ї години. Сьогодні відбулось підготовче судове засідання. На ньому вирішувалось питання, чи відповідає обвинувальний акт вимогам Кримінально-процесуального кодексу України, і вирішено ряд клопотань в сторони захисту. Після цього рішення ми повинні зачитати обвинувальний акт, вирішити, який буде порядок дослідження доказів у даному кримінальному провадженні, і вже безпосередньо переходити до допиту свідків, дослідження доказів і так далі. Розпочинає серію інтерв'ю з тими, хто виступає свідками як захисту, так і обвинувачення в справі Олександра Єфремова. Ми записали ще восени інтерв'ю з Сергієм Корсунським, який вважався правою рукою Валерія Болотова, першого керівника так званої ЛНР. Сам Корсунський вважає Єфремова далеко не першим з тих, хто був відповідальним і створював так звану Луганську Народну Республіку. Велике інтерв'ю з ним на сайті громадський.ua, а зараз найважливіше, що він сказав. Я не можу утверджувати до кінця, що непосередньо там давав указання там Олександр Сергійович, ну то, що в этом приймали участие ті люди, яких лично я вважаю, що вони с орбиты. Да, с его, да, орбиты влияния, то... Це хто? От ми знаємо, там, по медійній частині одних людей, да, які зараз в ЛНР.
Родіон Мірошник, наприклад, да? Ну, то Родіон Мірошник, можете вам лучше пообщаться з депутатами обласного совету, з ким-либо, хто зараз, допустим, проживає в Києві. Вони вам назвуть порядка 6 чоловік, які були, так скажем, депутатами обласного совету, представителями Олександра Сергійовича. То есть, ну, и они все в какой-то... И вы сейчас в ЛНР? Да, они сейчас в ЛНР, и они в какой-то степени какими-то своими действиями... Ну, можете назвать эти присущие? Это кто один из моих? Я не готов сейчас, я могу сказать, но сейчас не, в данный момент не готов называть их не фамилии, потому как я думаю, что еще идет следствие, и пусть... Следствие разберется в этом вопросе. Потому что те тенденции, которые я сейчас вижу, я вижу то, что идет, скажем так, все по плану, что эти люди завтра будут создавать совместно с действующей властью в Киеве какие-то политические партии совместные и будут идти на выборы. Против лично Ефремова у меня практически нет ничего. После его задержания началось колоссальное давление на меня. Непосредственно главным следователем, руководителем следствия СБУ Украины. О том, Захар? Нет, это прокуратура. Остафичуком, совершенно верно. О том, чтобы я дал показания против Ефремова неправдивые. А что вас вымогало? То есть, да? Оговорил. Ну, меня требовали, чтобы я сказал, что я видел и слышал, что Болотов получал команды от Александра Сергеевича, и его действиями руководил Ефремов, действиями Болотова. Ну, такого не было. Даже, скажем, наоборот. А вы их бачили разом? Я вам больше скажу, для меня даже это своего рода открытие, такие заявления о том, что Болотов работал у Ефремова водителем. Я бы задал бы тут же встречный вопрос службе безопасности. Пусть скажут, в каком году и на каком автомобиле он вообще работал у него водителем. Потому как, ну, Болотов априори бы не работал водителем. Почему? Ну, у него как бы чуть-чуть все-таки выше социальный полет. Пусть это не бизнесмен там большого калибра, но не уровень водителя. Сейчас говорят о заказчиках этого убийства. Здесь именно так трактуют вот теракт, который произошел вчера накануне в 6 часов 12 минут утра по местному времени, в результате которого погиб комбат батальона Сомали Гиви Михаил Толстых. Но вот нужно отметить, что сейчас называют две фамилии. Это Зорин и Шкиряк. Это представители украинского истеблишмента. Вот что они могли быть заказчиками. Зорян? Ішкіряк. Таку версію «Росія-24» висунула, коли говорила про те, хто ж винен у смерті бойовика Гіві або, як його по паспорту називають, Михайло Толстих. Це останній медійний командир так званого батальйону Сомалі, так званої Донецької Народної Республіки. Самого Гіві поховали сьогодні в Донецьку. Прощалися з нього багато людей, принаймні на відео Reuters виглядає, що дійсно кілька десятків тисяч. В принципі, так само було із бойовиком Моторолою, якого вбили 4 місяці тому. Ну і нагадаємо, як це було. Вбитий Михайло Толстих був 8 лютого на власній базі поблизу Донецька, в Ганзівці, якщо точно говорити. Інформація офіційна від так званого Міністерства оборони, так званої ДНР, про те, що вбили його з вогнемету «Джміль», прямо вистрілили у вікно. І навіть в Генеральному штабі Збройних сил України також повідомляли, що очевидно, бойовика вбили свої. І в головному управлінні розвідки громадському надали ту ж саму інформацію. Проте сепаратисти у смерті Гіві звинувачували українську диверсійну групу. І от, як зараз ми розуміємо, це двоє людей – Зорян і Шкіряк. Сам Зорян Шкіряк дуже довго сміявся в своєму фейсбуці з того, що він тепер роздвоєний. Ну і багато мемів з цього приводу вже лунають по соціальних мережах. Тим часом «Нова газета» російська висловила версію, що Гіві убили також свої,
ніби в редакцію до них прийшов лист бойовика з підрозділу Гіві з позивним «Француз», і, власне, він говорив про те, що вбили Гіві за дезертирство, нібито той сам собі прострелив ногу, аби не воювати під Авдіївкою. І його вбивство було помстою за те, що він кинув своїх вмирати на передовій. Пізніше на Life News з'явилося спростування цієї інформації, втім, провладні російські видання одразу після вбивства бойовика обережно висловлювали експертні припущення, що Гіві таки, якщо не вбили, то допомогли вбити свої. Далі пропонуємо послухати цитату з видання «Вєсті.ру». Це, нагадаю, офіційне видання, державне видання Російської Федерації. Чтобы действовать таким образом, диверсантам необходима была актуальная информация о планировке здания и точном месте нахождения Гиви. А получить такие данные можно было только от людей из ближайшего окружения. Подобные акции нужно готовиться долго и без поддержки в тылу противника никак не обойтись, рассказал Александр Мусиенко, полковник ГРУ. Я думаю, что... Нет, я уверен, что там была группа прикрытия. Я бы действовал именно так, считает Алексей, полковник спецподразделения ФСБ. Ну і Михайло Толстик можна назвати одним із найжорстокіших бойовиків. На численних відео початку січня 2015 року, коли саме були бої за Донецький аеропорт, видно, як Гіві знущався над полоненими бійцями-кіборгами. Бив їх, тягав за вуха, відрізав шеврони і заставляв їх з'їсти. Погрожував також розстріляти. Один із найвідоміших інцидентів знущання Гіві над полоненими українськими військовими було опубліковано 22 січня 2015 року. На ньому бойовик Толстих знущається над полоненим українським кіборгом Олегом Кузьміних, на той час командиром 90-го батальйону 81-ї десантно-штурмової бригади Збройних сил України. Кузьміних та ще 14 українських військових потрапили у полон біля Донецького аеропорту 20 січня. Ну, лица подняли, мальчики! На мене смотрите! Узнаєш, що я такой? Узнаєш? Узнаєш? Я Гіві, мальчики! Гіві! Которого пришли убивати! Ну що, полковник? Пообщаемся. Я просто военный. Ты просто военный? Ты чему? Зачем заприперлась? Откуда? В какой области? Что значит? Ты откуда? Ловинская область. Какой? Ловинская. Ты? Ну, а тим часом Ігор Гіркін, перший міністр оборони так званої ДНР, котрий втік до Москви після 2014 року, в інтерв'ю російському каналу нарікає на долю. Каже, куди мені повертатися, на підвал чи що? Згадуючи при цьому про долю командира бойовиків «Призрак» Олексія Мозгового та бойовика «Бетмен» Олександра Біднова. От куди мені повертатися? На підвал одразу? Или повторить судьбу Мозгового, убитого неизвестной украинской ДРГ. Хотя любой идиот знает в Луганской республике, что к этому приложил руку пан Плотницкий. А также замечательное подразделение ЧВК Вагнера. Или повторить судьбу Бэтмена, которого тоже убили. Ну, про Мозгового я еще насчет Вагнера говорить не буду, а вот про Бэтмена точно не сработает. Ну, вот что мне? Может, мне лучше здесь самоубиться просто? Щоб не їздити, не тратити время, не тратити бензин, там, щоб люди. Ну і говоримо не лише про бойовий дух, а про психологічний стан бійців. Вже кілька тижнів в українських соцмережах шириться новий виклик «22 Push-Up Challenge». За його умовами всі учасники мають відтискатися. Спортивні вправи роблять задля моральної підтримки військових, які повернулися з фронту, і проти самогуб серед демобілізованих і дійсних бійців. Відтискаються всі – від волонтерів до військових, від чоловіків до жінок, відтискаються поодинці і цілими ротами. Хто і чому це робить – далі в нашому сюжеті. У січні цього року флешмоб дійшов і до України. Спочатку про нього заговорив волонтер та активіст Олексій Мочанов, а першим почав віджиматися секретар РНБО Олександр Турчинов. Своє відео він опублікував 27 січня. 18, 19, 20. Я передаю цю естафету офіцерам, що працюють в Раді національної безпеки і оборони, і сподіваюся, що вони в гарній фізичній формі всі. Щоб привернути увагу до проблем ветеранів АТО, свою фізичну форму взялися перевірити також відомі політики та чиновники. Заступниця міністра з інформполітики Тетяна Попова, наприклад, викладала відеозвіти тиждень. Далі сказала, буде робити це не афішуючи. Коли київська поліція передала естафету Віталію Кличку, він почав віджиматися прямо біля входу в Київську міську адміністрацію. 19, 20, 21, 22.
А от спікер Верховної Ради Андрій Парубій, як і більшість чиновників, віджималися прямо в себе в кабінеті. 20, 21, 22. До флешмобу долучилися вже тисячі людей по всій Україні. Свої відео записала адміністрація прикордонної служби, десантники, моряки, поліцейські, ветерани АТО. Навіть діти перейняли цю ініціативу. У школах Закарпатської, Донецької, Миколаївської, Чернівецької та інших областей віджималися учнів усіх класів – з 1 по 11. 20, 21, 22. За короткий час навіть встигли поставити два українські рекорди. У Львові одночасно віджалися 700 військовослужбовців Національної академії сухопутних військ. 22. А минулого тижня в Харкові кількість учасників збільшилася до 2017. Саме стільки курсантів та викладачів Харківського національного університету повітряних сил робили вправу одномоментно. 21! 22! Учасники флешмобу в Україні перш за все хочуть привернути увагу до військових, які повернулися з зони проведення АТО, особливо тих, хто отримав посттравматичний стрес. Таких в Україні, за оцінками медиків, 10-14%. Переймаються проблему навіть ті військові, які нині знаходяться в зоні проведення антитерористичної операції. 21, 22, стати. 22 Push-Up Challenge набув популярності в різних країнах світу. Започаткували його американські ветерани війни у В'єтнамі. Вони порахували, що після війни загиблих стало вдвічі більше, ніж на самій війні. Про закордонну моду в боротьбі з самогубствами і чи поборола вона посттравматичний синдром, кажемо далі. У липні 2016-го Департамент у справах ветеранів оприлюднив звіт за 2014 рік про самогубства серед американських ветеранів. З'ясувалось, близько 22 вислуженців щодня вчиняли самогубство. Пізніше цю цифру уточнили і знизили до 20. У 2014-му майже 7,5 тисяч ветеранів армії США наклали на себе руки. Аби привернути увагу спільноти до проблеми самогубств серед відставників, був започаткований рух «22 кіл». Після оприлюднення вищезгаданого звіту, його учасники започаткували флешмоб «22 Push-Up Challenge». Умова – віджатися на камеру 22 рази протягом 22 днів та передати естафету друзям. На сайті руху «22 кіл» ведеться рахунок віджимань. Сьогодні їх більше ніж 123,5 мільйонів. Кожне віджимання має значення, тому не соромтесь показати вашу підтримку нашим ветеранам, зазначено на сторінці. Серед відомих людей першим естафету 22 Push-Up Challenge прийняв актор Кріс Пратт разом з дружиною Анною Ферріс. Let's do them. Drop and give me 22. Серед інших кінодіячів, які підтримали ініціативу, Кріс Еванс, Скотт Іствуд, Том Харді та інші. Громадський схід поспілкувалися з учасниками флешмобу і запитали, для чого вони це роблять, та чи дійсно, на їхню думку, публічне відтискання зможе допомогти вирішити такі проблеми. Ну, я бачила на Фейсбуці своїх знайомих, потім мене запросив Максим Музика, один із наших героїв рекламної кампанії для кіборгів для Міністерства оборони. І він мене тегнув. І таким чином я десь більше 15 днів тому почала приймати участь в цьому челенджі. Чесно кажучи, я не зразу зрозуміла, що я маю це робити 22 дні. Але вже почала, втягнулася. Перші декілька днів було важко, була біль у м'язах, але пізніше вона повністю пройшла. І мені здається, що важливо не тільки те, що це зрозуміло, цей Push-Up Challenge підхопили там і СБУ, і керівник Генштабу, Міністерство оборони, тому що вони мають займатися цими питаннями реабілітації воєнних. Але також важливо, мені здається, показати, що жінки і дівчата також можуть це робити. Я викладала відео перші, здається, 8 днів і передавала виклик іншим людям, в тому числі там комісованим воєнним, прикордонникам, знайомим.
заступником міністрів колишнім. А зараз я це не викладаю відео, тому що мені здається, що мої вже читачі, підписники на Фейсбуці трохи їм не буде цікаво дивитися 22 однакових відео. Але в останні дні я знов таки буду викладати відео і також вирішу, кому я передам челендж. Ну, я думаю, що важливо, щоб ті, хто мають займатися питаннями реабілітації військових, щоб вони прийняли участь в цьому флешмобі і щоб вони дійсно почали цим серйозно займатися. Тому що це проблема, з якою ми тільки починаємо стикатися, і її буде непросто вирішувати. І тому важлива їх увага. І я думаю, що завдяки такому флешмобу увага якраз привертається, тому що коли начальник Генштабу почав мені здалося, що ми вже майже дійшли до самого верху тих, хто має розумітися на цій проблемі. Привертайте увагу до цієї проблеми. Я думаю, що ваші передачі ви вже, до речі, це робите. І завдяки вашому, тому що ви самі почали це робити, може навіть прямо в студії, коли ви будете робити цю передачу, ви також ви перевернули додаткову увагу. По-друге, всі чомусь вважають, що дівчата не можуть це зробити. Це неправда. Дівчата можуть це робити. Мені також здавалося перший день, що я не зможу цього зробити. Ні, я це зробила. 3 дні боліли м'язи. Ви можете також це зробити. Ну і третє, ми маємо думати про тих, хто тримає для нас небо на сході. І це один із таких моментів, які ми показуємо їм свою увагу. Хотів би вірити в те, що ті люди, скажімо так, ради которых или для которых проводится вот эта эстафета, чтобы они никогда не были забиты не только нами, то есть своими командирами, другими людьми, но и своим государством. И данная эстафета, я хотел бы просто, наверное, инициировать создание программы государственной для поддержки людей, которые потеряли руки, ноги, то есть для создания все-таки бесплатной программы по протезированию данного личного состава. Те люди, с которыми я воевал, которым я передаю эстафету, я ни в коем случае не считаю, что они там склонны к посттравматическому синдрому, но если хотя бы у кого-то есть такие, скажем так, все-таки к этому предпосылки, то данное участие, по крайней мере, поможет человеку, покажет ему, что он не забыт, и для нас он является членом нашего воинского братства. Про push-up challenge я узнал от руководителя Мариупольской патрульной полиции, который в прошлом был добровольцем и защищал Донецкий аэропорт. На его странице увидел, что они подключились к этой акции. Посмотрел, изучил, что это, почему именно 22 раза. У нас тут начинается теперь 22 километра делать пробежки, и цифра 22 уже начинают придумывать, куда можно ее в дальнейшем использовать для популяризации и здорового образа жизни и привлечения внимания вот к проблемам ветеранов. Ну, от бойцов наших ВСУ приходилось слышать мнение тех, кто видели акцию и подписаны там на различные страницы на наших ресурсах, в том же Фейсбуке. Они, конечно, многие не знали про акцию, то есть приходилось вести разъяснительную работу, что это, почему и почему именно 22. Они, конечно, поддержали, вплоть до того, многие военнослужащие начали и сами отжиматься, поддерживать, потому что, ну, поддержка своих побратимов, своих, опять же, коллег по службе, по защите страны – очень важный момент. И здесь, как по мне, очень тоже важно, что все вместе, все объединяются и стараются решать проблемы вместе. Надо любить себя, любить свою страну и любить защитников своей страны. Поэтому каждый может отжаться 22 раза, каждый может привлечь внимание к проблемам в стране, которые существуют, и каждый таким образом может совершенствовать себя. Поэтому отжимайтесь, помогайте нашим защитникам, помогайте себе и помогайте, в конце концов, нашей стране. И тогда она значительно более быстрыми темпами станет такой, какой мы хотим ее видеть. Ну і говоримо предметно, що може насправді допомогти та чи допомагають ось такі флешмоби та відтискання. Якщо ні, то що замість них? Едуард Литвиненко у студії «Громадського Схід», заступник начальника управління психологічного забезпечення Збройних сил України. Далі наша розмова.
основна проблема, самогубство, проблема ветеранів – це необхідність зміни оточуючого середовища, необхідність відпочинку, необхідність взагалі зміни своєї поведінки. Пушап, віджимання – це намагання або, як варіант, завдяки здоровому способу життя, завдяки спорту, відволікти ветеранів або тих, хто приймав участь в бойових діях, від проблеми вживання наркотиків і алкоголю. Пане Едуарде, але якщо говорити про ваш підрозділ, в якому ви працюєте, як ви взагалі намагаєтесь боротися з тим, щоб не виникали ці такі депресивні стани? Ми розуміємо і самі бачимо і знаємо, що дійсно є через складні ситуації, там, які пройшли хлопці, є справді і алкоголь, і наркотики, про які ви говорите, і навіть, не дай Бог, якісь крадіжки, тобто злочини вчиняються, агресивна поведінка і так далі. Що робити, що робить Міністерство Збройні Сили України? Дякую. Ну, я представляю управління психологічного забезпечення, головного управління морально-психологічного забезпечення Збройних Сил України. І ми в нашому управлінні в Збройних Силах, відповідні структури до рівня бригади, працюємо за трьома основними напрямками. Якщо почати, це якісний професійний психологічний відбір Збройних Сил України. Ми намагаємось не брати Збройні Сили України людей, які мали або схильність до наркотичних речовин, або алкоголізму, ті, хто засуджені, ті, хто мають кримінальне минуле, або за своїми військово-професійними і морально-психологічними якостями не можуть якісно виконувати завдання за призначенням. Це один фільтр. Другий фільтр – це психологічна підготовка військовослужбовців до виконання завдань за призначенням в навчальних центрах, на полігонах, у військових частинах. За останніми дослідженнями соціологічними, які проводились у нас в головному управлінні, на сьогодні ситуація змінилась так, що майже 75% особового складу вважають себе психологічно готовими до виконання завдань за призначенням в зоні проведення терористичної операції. За ці два роки дуже змінилось в позитив ступінь довіри до командирів. Майже 82% беззаперечно довіряють своїм командирам підрозділів. І я вважаю, що ця цифра буде доцільною. Більше 75% особового складу кажуть про зміни на краще в забезпеченні озброєння військової техніки. І третій аспект, третій напрямок нашої роботи – це питання психологічної реабілітації. Ми як психологи, ми не клінічні психологи, не медики, ми психологи забезпечуємо первинну психологічну реабілітацію на рівні підрозділу, взвод, потім... Це навіть на позиціях під час виконання завдань? Чи... Так. Угу. У нас є посада, в кожному батальйоні є офіцер-психолог батальйону, який фахово підготовлений і здатний практично дати першу психологічну допомогу, основну. Також ми навчаємо військовослужбовців, особливо звертаємо увагу на сержантсько-старшинський клад, навчаємо військовослужбовцям розпізнавання ознак негативного впливу факторів сучасного бою і самодопомога, а також допомога один одному. А можете от розповісти, а як розпізнати і як, ну, можна зрозуміти, що з там військовим, з бійцем щось трапилось не те? Бо, ну, іноді, ну, просто люди там закриваються, ніби все гаразд, а ти не можеш до нього достукатися, потім якось це все погано закінчується. Можна розповісти. По-перше, це зміна поведінки або зміна, зміна статусу його. Людина або перше, змінюється мова, змінюється відношення до оточуючих, змінюється відношення до справи, якою він займається. От. Залежно від ступені впливу негативної ситуації, людина або замикається в собі, є такий ефект окопа, називається, вона усамітнюється. Є інші прояви, це називається гібоїдна поведінка, це дитяча поведінка. Коли людина за зовнішніми ознаками стає розкованою, не слідкує за наслідками своїх дій, і це в першу чергу є дуже небезпечним, як для цієї людини самої, от, так і для оточення. Є інша категорія військовослужбовців, яких ми називаємо
надломлені, є ще більша категорія, ми називаємо їх зламані, на яких негативні фактори війни впливають так, що їх поведінка змінюється таким чином, що ми вже зобов'язані їх відправляти до клінічних психологів для надання медичної допомоги. У нас на сьогодні існує домовленість більш ніж з десятками цивільних реабілітаційних центрів, санаторіїв, які надають допомогу військовослужбовцям. Він має можливість протягом 14 днів пройти безкоштовну медико-психологічну реабілітацію, у тому числі разом з родиною, з дружиною. За загальними даними, у нас медико-психологічну реабілітацію або санаторно-карантинне лікування і потім медико-психологічну реабілітацію пройшло більше 20 тисяч ветеранів антитерористичної операції. Зараз знаходяться на реабілітації більше трьох, зараз проходять десь приблизно більше трьох тисяч осіб. Що стосується самогубства, я можу сказати тільки одне, що приблизно кожен десятий випадок загибелі військовослужбовців в районі проведення антитерористичної операції – це самогубство. Причому в 80% випадків основною проблемою є розлади в родині. Це проблема саме сімейна. Тобто, поки солдат воює, він щось стається в сім'ї, там дружина йде, чи ще щось? Або дружина залишається один на один з вирішенням соціальних проблем, вона їх самостійно не може вирішити. Або виникає ситуація, коли у близьких родичів військовослужбовця виникає захворювання, проблеми надання медичної допомоги. От. І інші варіанти, коли військовослужбовці для того, щоб допомогти близьким, беруть кредити, величезні кредити, а сподівання на швидке фінансове збагачення або вирішення фінансових проблем, воно не відбувається, і тому людина закінчує життя самогубством. Зараз такі у нас почалися випадки, правда, поодинокі, це вже з області психології, коли людина покінчує життя самогубством, передбачаючи небезпеку перебування в АТО. Він пропускає через себе проблеми, що буде з ним там, що він може бути поранений, може загинути. І у нас є вже декілька випадків, коли людина ще не була на війні, а вона психологічно не готова, і вона покінчує життя самогубством. Тому і постає проблема фахової готовності психолога. І в більшості випадків все залежить від фахової майстерності. Чи зможе він вести розмову просто з солдатом, чи може він надати допомогу навіть за зовнішніми акзами. Допомогу, яку, наприклад, не просять, про яку не просять. Так, да, про яку не просять. Тому і необхідно навчати психологів, і вони цьому навчаються, навіть за зовнішніми ознаками розрізняти, в якому стані знаходиться військовослужбовець. Пане Едуарде, да, саме просте і саме надійне – це гарячий чай, в якому багато цукру, і нормальна тепла бесіда. Причому зовсім не обов'язково, навіть не рекомендується запитувати військовослужбовця, що з тобою відбувається, як ти себе відчуваєш. В основному ми кажемо про майбутнє. Що ти будеш робити потім, коли повернешся, які твої мрії в такому ракурсі. Пане Едуарде, гаразд, ви говорите про цю допомогу в Збройних силах України, а якщо говорити про загальну, так от ці флешмоби направлені на тому, щоб всім привернути увагу. Якщо говорити про суспільство загалом, про цивільних, про нас, про журналістів, які час від часу з'являються там, на позиціях, але і тут в мирному житті, то що могло би суспільство зробити для тих, хто повернувся з фронту? Потрібно військовослужбовцю, який захищає батьківщину, потрібно лише дві речі. Це перше, щоб суспільство визнало його як героя, а по-друге, щоб він, коли повернувся в суспільстві, суспільство було готове змінитись на краще, а він в цьому суспільстві міг би знайти себе і реалізувати себе. Дуже важкі завдання, але я сподіваюся, що нам всім вдасться. Проблема насправді серйозна.
Ну і закінчуємо на позитивній ноті про братів наших менших. Світлини тварин, які живуть разом з військовими на фронті, можна побачити на станції метро «Золоті ворота» в Києві тепер. Це коти та собаки, які народилися вже на фронті, або їх покинули власники, які поїхали через обстріли. Тепер вони стали улюбленцями бійців, піднімають їм настрій та часом навіть попереджають про обстріли. Далі сюжет наших колег Наталки Дихно та Діани Колодяжної. А ми на цьому прощаємось до наступної п'ятниці. Як завжди, побачимось о 21:00 тут на Громадську. Собаки, коти, яких ви побачите на цих фотографіях, це тварини, які або втратили дім через війну, і вони прибились до військових і тепер живуть з ними, або вже тварини, які народилися вже під час війни. Дуже часто це їхні друзі, дуже часто це перші, хто попереджає про те, що зараз почнеться обстріл. Вони мають кращий слух, вони швидше біжуть в бліндаж, коли там за секунди до обстрілу, і військовим це часто це виручає. Ідейна складова такого рішення в тому, що ми бачимо війну в Києві, тут живучи, з екранів. Ми бачимо її за склом, ми її не відчуваємо. Фотографом став случайно. Сейчас как бы в фонде занимаюсь передачей военной техники. 80% рабочего времени я нахожусь на передовой. И получается, для отчетности просто фотографировал там в руках там тепловизоры, планшеты, все, что мы привозили на передовую. Это собака с кличкой Пуля. Передвигаемся с одной позиции на другую. Да? И вот собака старается дернуть его за ремень, типа, мол, не иди туда. Мы только зашли на позицию, и вот сразу же начался обстрел. Ну, как бы, вот такие истории бывают. Вона несе такий позитив, незважаючи на всю тему, важку тему АТО. Ми звикли до телевізора, що ну, практично неможливо його зараз дивитись від цих всіх кровавих речей. І я думала, що виставка з АТО – це теж буде повтор тих якихось жахливих воєнних картинок. Але це паралельне життя собаче-котяче мене просто приголомшило.